Чому робочий одяг лінійки Revolution від Cherokee настільки неймовірний? Тому що в костюмах від Revolution настільки комфортно, що вам захочеться бути в них вічно. Бренд Cherokee зробив революцію у сфері базової нудної уніформи, створивши воістину стильний, зручний та технологічний медичний одяг. Ми знаємо, як вам важлива стерильність і постійне прання одягу, але найчастіше тканина псується і колір набуває блідого відтінку, а костюм втрачає колишній презентабельний вигляд. Втрачає, але тільки не Cherokee. Колекція Revolution не тільки доступна за ціною, але ще довговічна та функціональна, та витримує понад 100 прань у пральній машинці на низьких температурах. Ідеально підходить для лікарів, які цінують розкіш за низькою ціною. Це приблизно так само, якщо б ви знайшли iPhone за ціною Nokia. Колекція Revolution пропонує широкий вибір кольорів, які можна поєднувати між собою. Моделі для жінок доступні у 20 кольорах. У цій популярній колекції ви знайдете широкий асортимент моделей, включаючи джогери, класичні штани прямого крою, топи різних дизайнів, сорочки, одяг для вагітних та утеплені куртки. Revolution підходить усім, доступний у розмірах від 2XS до 5XL. Є моделі на мініатюрних, низьких і високих людей. Безперечно, наші клієнти полюбили колекцію Revolution за м'яку, схожу на шов тканину, що дихає, яка складається на 78% з поліестру, 20% віскози і 2% спандексу. Тканина легка у догляді та дуже міцна. Завдяки сумішовій тканині, у складі якої міститься поліестер, медичний одяг з такого матеріалу довговічний, зберігає колір і простий у догляд. Віскоза – це м'яке натуральне целюлозне волокно, яке вбирає вологу та забезпечує більший комфорт. Завдяки невеликій кількості спандексу, який має властивість тягнутися, тканина не сковує руху, надає костюму еластичності і тягнеться в обидві сторони. Крім того, у лінійці Revolution представлено спортивні моделі для активних людей. Такі моделі ми доповнили красивими вставками з м'якої повітропроникної гумки, завдяки якій одяг не тільки добре сідає, але й дозволяє активно рухатись. Пориста природа матеріалу дозволяє шкірі вільно дихати, а властивість тканини, яка забезпечує додаткове відведення вологи, гарантує комфорт і сухість протягом усього дня. Радимо лікарям розпочати знайомство з найкращими у світі медичними костюмами, які мають безліч виняткових властивостей, надійність, комфорт і якість.